Доброго дня, шановні друзі. Незважаючи на минулу непросту ніч, тривожну ніч, яка пов'язана із черговим російським масованим ракетним обстрілом, кафедра нової та новітньої історії зарубіжних країн, Центр дослідження історії турецького та кримсько-татарського народів продовжує працювати. Ми сьогодні і з вами зібралися в рамках третього круглого столу, який вже, власне, став для нас традиційним. Круглий стіл на тему «Кримські татари вчора, сьогодні, завтра». Сьогодні ми, власне, з вами поговоримо про сучасну історію кримських татар і проблеми дослідження і вивчення їхньої історії, саме сучасної історії. Тому цей день... Нинішній день для мене є сьогодні, ну, скажу відверто, знаковим, тому що мені сьогодні доручили модерувати на заході, на якому спікерами будуть, власне, дуже відомі люди. Так, дозвольте вам представити пана Рефата Чубарова, який є головою Меджлісу кримсько-татарського народу. Доброго дня, пане Рефат Ага. І доброго дня всім. Доброго дня, шановні учасники. Дозвольте вам також представити пана Ельвіна Кадирова, який є представником уповноваженого із прав людини в Криму та місті Севастополі. Доброго дня, пане Ельвін Бей. Доброго дня всім. Як я вже сказав, що сьогодні ми з вами будемо обговорювати в контексті нашого третього семінару тему сучасної історії кримських татар, проблеми дослідження та вивчення. Дозвольте вам запропонувати наступний регламент роботи, який був, власне, учасникам семінару надісланий на їхню пошту у програмі заходу. Це 4 блоки питань, так, кожний блок, який містить, власне, підпитання, і дозвольте виділити на кожне питання до 10 хвилин для наших шановних спікерів. І, шановні наші дискутанти, учасники семінару, як, власне, студенти, тому що цей захід, в першу чергу, для них, так, і, власне, для наших колег, так, наприкінці вони матимуть можливість або задати запитання спікерам, або виступити із власною реплікою. Тому дозвольте перейти до першого блоку питань. Це блок питань за назвою «Інституційна історія кримсько-татарського національного руху в світлі джерел». І насправді наші студенти, які сьогодні проходять джерелознавчу практику, хотіли би виконувати дослідження, наукові дослідження із сучасної історії кримських татар, але тут проблема якраз наявності доступу до документів Курултаю кримсько-татарського народу 91-го року, питання правових актів Меджлісу, так, документів кримсько-татарських громадських і політичних організацій, власне, спогадів безпосередніх учасників цих подій. І, очевидно, можливо, дещо я забігаю наперед, так, але, мабуть, і варто ставити питання про доцільність заснування і власного національного кримсько-татарського архіву, музею, який би містив речові джерела, архіви, у яких би були зосереджені би, власне, архівні матеріали, так, і заснування за зразком, власне, Українського інституту, кримсько-татарського інституту, який би і досліджував, і популяризував, і виконував багато функціональних завдань у цьому напрямку. Мені дуже почесно сьогодні розмовляти із паном Арефатом, який є не тільки головою Меджлісу, так, який є не лише політичним і державним діячем, але є, власне, істориком. Ми колеги, так, пан Арефат є за спеціальністю істориком, більше того, істориком-архівістом, так, і
і пана Рефата, і пана Ельвіна, нам була би цікава ваша думка із, власне, поставлених, винесених сьогодні для обговорення питань. Будь ласка, просимо пана Рефата. Рефат Ага, просимо вас. Скільки тут маю регламенту для цього от питання? До 10 хвилин, до 10. По-перше, я ще раз хочу привітати всіх учасників круглого столу, подякувати кафедрі нової та новітньої історії зарубіжних країн, Центру дослідження історії турецького та кримськотатарського народів історичного факультету Київського національного університету. Ну, дійсно, для мене честь зустрітися з вами і говорити з вами як людьми, які є професійними у сфері історичної науки, деякі питання, які для нас всіх мають і зберігають свою актуальність. Тепер щодо от поставлених питань. Зрозуміло, що питання збирання, систематизації, вивчення та висвітлення новітньої історії кримськотатарського національного руху, кримськотатарського народу, воно набуватиме і далі все більшу свою актуальність, оскільки якщо ми от контексті нашої розмови визначимо межі новітньої історії з кінця 80-х років, тобто початку масового повернення кримськотатарського народу на свої землі, розпад СРСР, утворення української незалежної держави і по сьогодення оці більше ніж 32-33 роки, то маємо говорити, що таких системних досліджень, які би претендували би на всебічне дослідження всіх аспектів кримськотатарського національного руху, немає ще. Є окремі і дуже помітні різного рівня наукові, науково такі популярні дослідження. Але таких глибоких і тим більш академічного такого характеру досліджень немає. І це говорить про те, що такі роботи, потреба в таких роботах буде все більше і більш помітною. І звідси витікає питання, чи виникає питання щодо збирання, систематизації і вивчення бази для такого дослідження, взагалі для вивчення кримськотатарського національного руху. Я не буду тут говорити про вам всім відомі методи, способи, але якщо починаючи від використовування відкритих джерел, інформаційних різних матеріалів і завершуючи документами, які в тому числі не висвітлені чи не надруковані, вам все це відомо, можемо говорити про те, що внаслідок характеру кримськотатарського національного руху, а він є максимально відвертим, будь-який дослідник не може жалітися на те, що мало висвітлення з
подій, які відбувалися оці роки, які ми визначили, умовно визначили як один із етапів новітньої історії кримськотатарського національного руху, кінець 80-х і по сьогодення. І тут, як на мене, це є ну, такий плюс ну, для самого кримськотатарського національного руху, бо він завжди намагався і пояснювати свої дії, і бути підтриманим суспільством, а для цього дуже важливим була відвертість кримськотатарського національного руху. І тому от цей такий характер кримськотатарського національного руху, він зараз, якщо знаходитимуться дослідники, які намагатимуться досліджувати дуже детально, обґрунтовано кримськотатарський національний рух, тут вони будуть приємно здивовані. Починаючи від таких ну, цілеспрямованих джерел, які висвітлювали кримськотатарський національний рух от за визначені період, скажімо, як газета «Авдет», деякі інші газети, які створювалися в Криму у зв'язку з поверненням кримських татар. Ну, зрозуміло, дуже своєрідним і для критичних науковців, чи критично навлаштованих, чи істориків, які вміло мають, вміють використовувати критичні підходи, цінними джерелами є ЗМІ, пов'язані з діяльністю опонентів кримськотатарського національного руху, починаючи від компартійних ЗМІ і все таке інше. Отже, ЗМІ тут більш-менш все зрозуміло. Ну, друге, це власне документи самого кримськотатарського національного руху, зокрема, курултаю кримськотатарського народу Меджлісу. Тут ми не можемо говорити про ну, наявність централізованого місця такого, де можна було би отримати до них доступ. Хоча, знову ж скажу, що всі значущі рішення курултаю кримськотатарського народу, а також меджлісу кримськотатарського народу, вони в тій чи інший спосіб також в час свого прийняття і реалізації друкувалися в засобах масової інформації, і це може бути одним із таких способів для того, щоб ну, цю базу збирати. Я не можу говорити про деякі деталі, пов'язані з окупацією Криму і з ситуацією з нашими архівами, але хочу сказати, що актуальність цього питання після звільнення Криму, вона від нас буде вимагатиме після звільнення Криму цю сферу, сферу зібрання, систематизації, якщо хочете, врятовування чи спасіння багатьох наших документів, воно оцю сферу виноситиме на один із таких важливих дільниць нашої роботи. Знову ж маємо тепер вже, спираючись на досвід 2014 року, подумати про створення систем, які забезпечуватимуть збереження цих джерел за будь-які умови, в тому числі за такі умови, про які ми раніше ну, не додумували і до них не готувалися, як окупація Криму, захоплення інших територій української держави, тобто переведення документів на цифру, розміщення дублікатів цих документів. Це все зрозуміло, ну, от воно має просто відбутися для того, щоб для дослідників
зберегти ті джерела, спираючись на які вони можуть досліджувати кримськотатарський національний рух. Але, тим не менш, я завершуючи, хотів би сказати ще про один такий, про один із форматів, які є важливими для вивчення суспільства у відповідний період, його розвитку. Це як роботи, написані самими учасниками подій, в нашому випадку національного руху. Тобто це можуть бути спогади, це можуть бути мемуари, це можуть бути різні якісь форми, жанри закріплення інформації, яка має, якщо не ексклюзивний характер, але вона має особливу оцінку, особливий погляд. Я особливо, от як людина, яка раніше більш була причетна до історичної науки, я дуже ціную саме такі роботи учасників, очевидців, але їхня значущість, вона набагато вища, якщо вони, як би це так сказати, якщо вони написані своєчасно, тобто тоді, коли у відношенні тих подій, які висвітлюються, ще можуть бути реагування інших очевидців. Я дуже не полюбляю спогади чи мемуари, в яких стверджується про людей, яких вже немає в житті, і вони ніяк не можуть, скажімо, відреагувати, особливо, коли в цих мемуарах, спогадах, скажімо, указується на якісь такі бесіди такого кулуарного, закритого характеру. Тобто йде створення очевидних міфів, дуже часто так буває. І тому от кримсько-татарському національному руху я це намагаюся робити, повірте мені. Я намагаюся деяким своїм колегам, які прийшли в національний рух в 80-х, середини десь років, раніше за мене, або десь ми разом приходили. Я дуже прошу, щоб вони писали спогади, якщо не хочуть зараз, спогади, оцінки, якісь інші закріплені матеріали. Якщо не хочете вони зараз їх друкувати, хай вони залишають їх своїм близьким з умовами там надрукувати, можливо, там якісь певні терміни. Я як історик розумію, що це буде дуже суб'єктивні іноді погляди, але сукупність різних суб'єктивних поглядів, вона все-таки створює об'єктивність. Я думаю, що це те, що я хотів би сказати на цьому блоці нашої розмови. Дуже дякую. Дякуємо вам, шановний пане Рефате. Можливо, щось хоче нам сказати з цього першого блоку Ельвін Бей. По-перше, дякую за запрошення, дякую за вашу роботу. Історія – це важливий напрямок, наука – це дуже важливо і військовий стан. Хочу нагадати слова письменника Джорджа Сантаяна, який сказав: «Хто забуває уроки історії, переречені на їх повторення». От сьогодні ми бачимо нову історію. Нова історія з російською окупацією пов'язана з історією, яка була раніше. Це повторення. І тому історична наука дуже важлива також для аналітики. І тому хочу сказати, що ваша робота дуже важлива, і в цей час по Криму, по кримським татарам, це відкриває дуже багато
сторінок історії, то, що було раніше, то, що Російська імперія робила раніше, і повторення сьогоднішнього, це дуже важливо знати, нагадувати не тільки історикам, а ще й політикам. Дуже дякую. Добре, дякуємо вам, шановний пане Ельвінбій. Так, а ми рухаємося далі, і наш наступний блок питань кримські татари у російсько-українській війні 2014-2023 роки. Завдання усної історії. Я думаю, що історики знають про те, що в Україні і у світі вже довший час є дуже популярним і запитуваним напрямом в історичних дослідженнях саме усна історія. І, ну, на мою думку, саме в умовах російсько-української війни завдання усної історії, опитування безпосередніх учасників, свідків подій, учасників і, власне, свідків опору окупації Криму, кримських татар, так, кримських татар, які воюють в лавах Збройних сил, батальйон Крим і так далі. Ну, я думаю, що цей напрямок, ну, доки ці обставини нам дозволяють, тому що, на превеликий жаль, люди гинуть, люди поранені, вони помирають від ран, так, ветерани, так, але завдання сучасників і істориків, я думаю, що наші студенти до цього напрямку, вони не те, що мають, вони повинні долучитися, так, але хотілося би почути і у пана Рефата, і в пана Ельвіна, можливо, щось у цьому, ваше ставлення, вашу оцінку, так, завдань усної історії в контексті російсько-української війни. Можливо, щось у цьому напрямку, щось уже зроблено, і як на вашу думку, що ще потрібно зробити? Пане Рефате, будь ласка. Я думаю, що тут ми на початку взагалі майже не роботи, а підходів, пошуку підходів, бо під час війни, коли ми звертаємося до вивчення участі уродженців чи мешканців певної території, яка знаходиться в умовах окупації, тут є дуже багато умовностей, проблем і обмежень. Це ви розумієте, і, скажімо, ми ще попередні до 24 лютого 2022 року, тут є напрямок взаємодії з військовими чи учасниками бойових дій, уродженцями Криму, ми виділили такий окремий напрямок. Ми збирали, запрошували військових, сприяли організації ними своїх організацій, створенню своїх організацій. Але тоді ми вже побачили, що є питання безпеки, питання безпеки рідних і близьких цих військових, і це питання, воно обмежує в різних ініціативах людей, не всіх, але багатьох людей, які є вихідцями з Криму, і це не лише кримських татар, це етнічних українців, інших людей. Але тим не менш, вже з початком повно такої масштабної російської агресії, кількість учасників спротиву чи захисників української держави, і воно неймовірно більше, ніж ті роки, коли ми говоримо про АТО і участь людей от, в формуваннях, межах антитерористичної такої операції. І тут вже це потребувало від нас, оце кардинальне збільшення кількості кримських татар в лавах Збройних сил України чи інших формуваннях сил оборони.
Це ну, змушує нас знаходити, шукати ще такі шляхи спілкування з військовими, які б одночасно надавали б нам можливість закріплювати інформацію про участь кримських татар в захисті української держави. І ми це робимо. Ми це робимо, але ну, поки що робимо найтакий гіркий для нас момент, коли мова йде про загибель цих людей. І про кожну людину ми намагаємося встановити факти, звідки, коли, хто батьки, де вони народилися. Це теж достатньо іноді буває важко, бо, знову ж, розумієте, не все ми друкуємо, бо якщо рідні є в Криму. Тобто це питання висвітлення взагалі участі уродженців Криму, кримських татар, етнічних українців в російсько-українській війні, воно також буде, ну, воно набуватиме ще більшу таку актуальність, висвітлення, я хочу сказати, бо ми ж не можемо впливати на ті дії, події, які відбували, які вже відбулися, але висвітити, як вони відбулися, і головне не забути про кожну людину, яка не внесла чи вносить свої зусилля і сили і життя задля захисту України. Це просто наш обов'язок. Але завершуючи, хочу сказати, але таке охопити всіх в умовах війни, а тим більше сказати про всіх, про тих, кого ми охопили, такої можливості у нас усіх, поки йде війна, не буде, і цього не треба робити, знову ж, з питань безпеки. Але чим більше зараз ми наберемо, закріпимо інформації, тим більше вірогідності, що післявоєнне висвітлення, воно буде більш обґрунтованим і повним. Я думаю, що це те, що я міг би тут сказати. Дякуємо вам. Можливо, щось від себе додасть із приводу цього блоку питань, шановний Ельвін Бей? Хочу сказати, що дуже часто лунає то, що війна почалась у 2014-му. І от майже вже 10 років, з 26 лютого 2014 року, супротив, який почався в Криму на чолі Меджлісу кримськотатарського народу, він триває. І це треба пам'ятати, і інколи люди кажуть 2022 початок. Але це історія каже, нова історія 2014-го каже нам, що це було по-іншому. Взагалі, мандат Офісу омбудсмана, представником якого я являюсь, це права людини. І, але це пов'язане з історією, новою історією. І зараз супротив, який триває майже 10 років, яка ціна цього супротиву? В Криму, в окупованому Криму, громадяни України, більш із них кримські татари, до сьогодні в цьому супротиву показують єдність Криму з Україною. І ціна цього супротиву – це катування, це зникли люди, це вбивства, це арешти. І ця історія дуже
Важливо, тому що кримські татари як на фронті зараз воюють, так і громадяни України, кримські татари та інші на окупованій території роблять все можливе, щоб повернути Крим до України. Тому хочу нагадати слова: боріться, поборете, вам Бог допомагає, за вас правда, за вас сила і свята воля. Це те, що було колись сказано Тарасом Григорьовичем Шевченко, зараз це в Криму роблять наші громадяни. Тому це теж історія, яку треба знати і казати про неї теж. Дякую. Дякуємо вам. А ми рухаємося далі і, власне, переходимо до третього блоку підпитань за назвою «Національні устремління кримських татар від оформлення статусу корінного народу до вимог національно-територіальної автономії». Тут, власне, потрібно сказати і про закон про корінні народи України, про постанови Меджлісу кримськотатарського народу, інтерв'ю керівних діячів Національного руху кримських татар, так, про матеріали преси. Насправді, мене сумнів, що наші студенти знають зміст закону про корінні народи, так, ось. І, власне, але попри те, мабуть, таким ключовим питанням, тому що, ну, я так бачу, Київ у цьому питанні, він якийсь достатньо обережний, і так далі. І, можливо, в цьому контексті треба, в контексті цього блоку питань, потрібно поставити питання про от джерела, мабуть, порозуміння між Києвом і кримськими татарами у цьому питанні, в питанні оформлення національно-територіальної автономії кримських татар. Які погляди, яка думка з цього питання у пана Рефата? Будь ласка. От бачите, от ми тепер підібралися до того питання, про яке можна говорити дуже довго, і але, ну, хочеться, щоб воно, незалежно від того, чи коротко, чи довго ми про це говоримо, але завжди в кінці було порозуміння. І тому тут вам доведеться мене трошки послухати, бо я хочу просто пояснити, скажімо, логіку свого, от власного, особистого, бо я зараз, от уявіть, що я говорю більше цю зараз особисто про себе, чому я так виходжу, бо ми знаємо загальне устремління кримських татар, їхню ціль, завдання, але воно ж формується, виходячи з індивідуальних всіляких підходів і шлях, от, формування думки будь-якою людиною, яка зливається з вашою позицією, з позицією тисячі інших людей, це дуже цікавий такий момент, щоб просто сформувати, а чому це так люди, от так вони вирішили. Тому дивіться, от я, як я от, в таких випадках говорю. Кримське ханство. Тут є історики, які займаються безпосередньо Кримом і достатньо глибоко. Я десь бачив Андрія Іванця, ну, він 20-м століттям, 21-м, але він хорошо знає і історію давню Криму. Кримське ханство. 342 роки державності кримських татар. Ну, 342 роки воно безслідно не проходить. Це перше. Друге. 1917 рік. Кримські татари вже внаслідок цієї російської політики, від якої, до речі, зараз українська держава намагається очиститися, і от останній закон, який був прийнятий у травні 2023 року про злочини от російської імперської політики, да, і от прибрання всіх цих наслідків цієї політики, і в тому числі топонімії. Це, дивіться, це все ж, і ми про це, кримські татари, говоримо. І в 1917 році, коли розпадалася Російська імперія, в нас залишилося 25-27% на території Криму. Це внаслідок от тієї колоніальної політики, яка здійснювалася Росією з моменту завоювання Криму в 1783 році.
І перший Курултай 9 грудня чи 26 листопада за старим стилем, і кримські татари намагаються, щоб, ну, власне, самостійно вирішувати свою долю, те, що намагалися тоді робити і українці. Кримські татари усвідомлюють, що їх замало залишилося на своїй землі, там є інші спільноти, і вони проводять свій Курултай, з'їзд національний, оголошують Кримську Народну Республіку і запрошують інших, бо вони розуміють, що якщо інші не підтримують цю ідею, буде дуже важко її реалізувати. Ну, яка була позиція російської етнічної спільноти, ми на той момент знаємо, але кримські татари тоді намагаються, ну, встановити зв'язки і з українським урядом. І здається, це дуже добре знає Андрій Іванець. Петлюра привітав Курултай з Бахчисараї. Потім очільники Курултаю приїжджали в Київ, щоб зустрічатися з членами центрального уряду. Отже, у нас були одні намагання, не вдалося тоді. Репресії, радянська влада становилася, вислання десятків тисяч кримських татар, колективізація, колгоспи, і тут вже Друга світова війна, депортація. І тепер уявіть собі, що народ, який тоді залишився на момент середини ХХ століття, 1944 році десь 200, 220, 240 тисяч людей, їх всіх було викинуто зі своєї землі, і майже півстоліття вони не були на своїй землі, бо їх там насильно утримували, де вони були у вигнанні. От просто на хвилиночку уявіть, що це стосується вас і вашого народу, з вами разом, з вашими батьками 50 років, 45 років, коли вже відкрилися знову двері, які відчинилися, да? Але ж вони не так просто відчинилися. Це відчайдушна була боротьба кримсько-татарського національного руху. І тут кримські татари починають повертатися, розпад СРСР, становлення української незалежної держави. І дуже багато надій з цим пов'язано, бо якраз у кримських татар, я думаю, що процентами відсотки тих, хто сумував за розпадом СРСР, я думаю, що ми було найменше от серед народів, ну, якщо не брати балтійські народи, серед народів колишнього СРСР, бо ми мали щеплення, і вони завжди нам, Москва, намагалася своєчасно робити це щеплення, щоб ми не забували, хто наш головний ворог і завдяки чому у нас відбуваються ці трагедії. І тут українська незалежність, і ця ейфорія, і ця спільна робота, бо ми відчуваємо, що наші права дійсно нарешті отримують шанси на відновлення, відродження, але ми розуміємо, що це може статися разом з українською незалежністю. І коли деякі інші кажуть, що, ну, я про це іноді пишу, ну, не завжди я називаю прізвище, але іноді називаю мого друга Івана Зайця. І одного часу він мені прямо в Верховній Раді каже: та ми знаємо вас, таких лукавих кримських татар, це ви зараз хочете спиратися на українську державу, повернутися, а потім укріпитися в Криму, зміцнієте, і потім вже будете відтягувати Крим від України і попливете там в Туреччину. Ну, це таке спрощений такий підхід. Я тоді казав, да, бо розпочалося все з того, він казав: слухай, Ріфате, я не розумію, чому ви такі є більшими прихильниками вступу України до Європейського Союзу, до НАТО, бо ми в документах Курултаю це можна підняти. В 20-х роках ми говорили про те, що Україна має стати в 2000-х роках, да, от на початку 2000-х років я умовився. Ми приймали рішення, ми нібито підштовхували Україну, наскільки ми могли, нас не так багато і не такі ми сильні, але ми намагалися бути серед тих, які діяли так, щоб Україна прямувала от в європейському напрямку. І тоді, коли він каже: а чому ви це так хочете? Чому ви більше цього вимагаєте, ніж українці?
Я сказав, так, ми хитрі, Іване, ми хочемо, щоб Україна була не просто самостійною державою, незалежною, але щоб вона була демократичною. І оця демократичність української незалежної держави – це є шанси і гарантії щодо відновлення прав кримсько-татарського народу. Оце є головне, те, що я хотів сказати. І звідси наші дії завжди вони дуже передбачувані. Ми хочемо української незалежної демократичної держави, і в цій демократичній державі не можуть не дотримуватися права кримсько-татарського народу. І якщо українська держава демократична, мені байдуже окремі політики, відомі чи невідомі, в тому числі і кримські, і в тому числі серед наших кримських друзів українців, які кажуть, зас, не може бути кримсько-татарської автономії. Та не, може бути, і вона буде, бо це є природне право кримсько-татарського народу. Інша проблема, і оця проблема, я завжди на неї акцентую увагу, якщо у кого є страхи, такі передостороги, побоювання, вибачте, я іноді можу русицизм використовувати, у кого є побоювання, що, мовляв, наміри і кримсько-татарського народу – це створення нових передумов сепаратизму і таке інше, бо зараз ми в умовах війни, слово право на самовизначення, автономія, вони в якійсь мірі для певної частини українського суспільства, вони є такими, які дійсно викликають побоювання. Ну, я не хочу сказати, що вони є токсичними, але для деяких людей вони є токсичними, бо вважається, що автономія Криму сприяла такому легкому захопленню росіянами Криму. Ці люди, вони просто, ну, вони помиляються, оскільки якраз відсутність такої державної цілеспрямованої політики української цілеспрямованої політики до Криму, до кримсько-татарського народу, в кінці кінців до етнічних українців, яких там майже 500 тисяч, деякі кажуть, ще більше, ніж 500 тисяч. І українська політика, от не політика, відсутність цієї політики, вона якраз і привела до того, що в 1991 році, ну тоді ще, правда, це були останні місяці Радянського Союзу, створення кримської автономії – це оце і було такою бомбою уповільненої дії, яка, на жаль, і вибухнула в 2014 році. Це вибухнув не статус автономії, вибухнула відсутність збалансованого розвитку цієї автономії, відсутність політики державної, яка би була би спрямована на збалансування інтересів кримсько-татарського народу, етнічних українців, тих же етнічних росіян, бо їх там, вибачте, на момент створення автономії їх було майже 60% в 91-му році. І по великому рахунку Київ дав всі повноваження де-факто, бо Київ не встановлював окремі закони, які би надавали можливості для реального рівноправ'я, бо не було позитивної дискримінації. Київ сказав, от вам демократичні закони, більшість вирішує, а більшість там етнічні росіяни, і було домінування російської етнічної більшості. Оце і стало одним із причин такого легкого захоплення 2014. В 2014 році Криму, але не головною причиною, там було багато інших. Це і Харківські угоди, Чорноморський флот. Ну що я вам це буду розказувати, ви це все добре знаєте. Повертаємося до суті питання. Ну, багато чого останні роки виправлено. Дійсно, ну, дивіться, 20 березня 2014 року, там тільки що імітація так званого референдуму, і Москва приймає рішення щодо, ну, спроби анексії Криму. Ну, вона анексує, вважає, що анексує, але ми вважаємо це спробою анексії, яка не вдається їм. І тут Верховна Рада нарешті приймає рішення, заяву. Це політичне було рішення щодо гарантій розвитку кримсько-татарського народу у складі української держави. Нарешті акценти були розставлені. І тоді українська держава заявляє в особі Верховної Ради про приєднання
Відношення до декларації ООН до прав корінних народів Україна не підписувала у 2017 році цей договір, коли він підписувався в межах Об'єднаних Націй. Тобто ми виходимо на шлях. 2015 рік, 12 листопада, здається, приймається рішення, яким визнається злочин депортації геноцидом кримськотатарського народу. Приймаються певні звернення з кримської тематики, з питань прав етнічних українців, кримських татар. Ми подаємо позов до Міжнародного суду ООН. 2021 році, 1 липня, здається, приймаємо закон про корінні народи. Зараз розглядається питання, проєкт закону про статус кримськотатарського народу, і його розглядають фахівці Венеціанської комісії. Ну і нарешті ми очікуємо, що коли завершиться війна, бо під час війни не можуть вноситися зміни до Конституції України. Отже, завершую. Наша позиція в тому, що потрібна трансформація існуючої автономії. Ми маємо визначити, хто є суб'єктом цієї автономії, що є джерелом створення цієї автономії. Якщо джерелом створення цієї автономії якийсь такий міфічний референдум, а він відбувся 20 січня 1991 року за умови Росії, і зрозуміло, що рішення було таким, яким хотіла його етнічна більшість, це були росіяни. Кримські татари лише-лише вже поверталися, тільки-тільки поверталися на свою батьківщину. Їх тоді було, ну, близько 60-70 тисяч на січень 1991 році. Але для мене найхарактерне 1 грудня 1991 року. Всеукраїнський референдум за підтвердження акту про оголошення незалежності української держави. Крим був єдиною територією, де була найменша чисельність тих, хто підтримав, 54%. От вважайте, якщо тоді би цих 80 тисяч вже на грудень кримських татар, якщо б вони не повернулися, Крим ризикував бути менш ніж 49%. Оце в голоси, такий дуже потрібний момент. Кримські татари підставили плечо десь на рівні інтуїції. Я не хочу сказати, що вони всі сиділи, аналізували і от вирішили, ну все передогадали. Ні, це на рівні йде інтуїції, бо кримські татари, повертаючись на свою батьківщину, вони на етапі розпаду СРСР усвідомили, що саме незалежна українська держава і має, і може, і буде гарантом відновлення їх прав. От такий напрямок, який ми зараз тримаємо, він не всім подобається, є наші критики, але, здається, після 2014 року, коли вся Україна побачила, що з організованою, масовою, такою відвертою позицією, силою, яка сказала російським окупантам «зась», що Крим – це є Україна, так, мирний спосіб, без зброї, а в нас і не було її, і ніхто нам би її не давав би той час. Але сказали ні, це були кримські татари, і з 2014 року, з березня, ну, з лютого, з березня місяця, ставлення українського суспільства в цілому кардинально змінилося на позитивне. Я думаю, що нам цьому напрямку, от напрямку більшого такого взаємопорозуміння, найголовне, щоб якщо у кого є побоювання, що автономія Криму і кримські татари, це, мовляв, виклик, які кажуть, загроза для України, нам знайти такі правові, такий підхід нам не подобається, але тут не треба впадати в істерику. То треба знаходити правове рішення, щоб і такі побоювання, якщо вони є, щоб їх, ну, їх розтворити. А це мають бути чіткі правові умови діяльності кримської автономії. Автономія – це інструмент для збереження і розвитку корінного народу Криму. І Україна за це несе повну відповідальність, бо вся земля цього корінного народу, вона в складі української держави і в межах її кордонів інакшого бути не може. Форми, які пропонують кримські татари, вони не тільки не несуть загрозу територіальної цілісності української держави, навпаки, вони ще напроти, вони ще укріплюють українську державність в такому специфічному регіоні, як Крим.
І от якщо от таке порозуміння буде в цілому суспільстві, я думаю, що ми зможемо прийняти і відповідні зміни до Конституції України, і відбудеться те, що ми називаємо трансформацією існуючої кримської автономії в автономію нового іншого рівня, і цей рівень, ну хтось його називає кримсько-татарською автономією. Для нас не є назва головним, взагалі це не є важливим, назва. Для нас важливо, які правові інструменти закладатимуться у цей регіон України, який буде мати особливий статус для того, щоб урівняти права всіх тих людей, які там живуть. Реально урівняти і етнічних українців, і кримських татар, і інших, які там живуть. Дякуємо вам, шановний пане Рефате, можливо, кілька слів чи кілька речень з цього приводу нам скаже і шановний Альвін Бей. Так, я тільки хочу сказати, що те, що сказав Рефат Абдурманович, дійсно так воно і є. У 2014-му, коли ми виїхали з Криму, ми зустрічалися з правозахисниками. І вони нам казали, ми чекали чогось в Криму, що може порушити спокій від кримських татар. Але після 14-го у нас зовсім інша думка. Росія використовувала історію як інструмент нав'язування власних інтересів. Це ми бачили. І я так думаю, що дуже велике завдання для істориків – це виявлення російських наративів, які були в історії, в наукових дослідженнях, які сьогодні, можливо, залишились в книжках, які навчають історії. І це дуже важливо, тому що в цих наративах українці були неблагонадійними для Москви, і також кримські татари в Криму були неблагонадійними для Москви. Але це нав'язування було таке, що і через ці книжки, через науку, через історію вони зробили так, щоб кримські татари і українці не знали, що вони повинні і були в історії разом, і вони кримські татари корінний народ, а українці є, і вони разом жили і повинні жити разом. Як повинні жити разом? Вони не є ні благонадійними одні для других, для інших. І це ми побачили з 2014-го і бачимо сьогодні. Тому таке велике прохання, ці наративи, російські наративи, які залишились, виявляти їх і прибирати з навчальної пособі. Дякую. Дякуємо вам. А ми, шановні учасники круглого столу, переходимо до четвертого і завершального блоку питань «Сучасна історія кримських татар в освітньому процесі закладів вищої освіти». Під питання з приводу і тієї літератури, яка може бути рекомендована так студентам для вивчення історії кримськотатарського народу, джерельної бази для здійснення досліджень, так, мети діяльності кримсько-татарознавчих центрів. От, але, мабуть, от якраз це питання, цей блок під питань, так, він пов'язаний із попереднім. Якщо в попередньому блоці було питання джерел довіри, так, знаходження якихось точок дотику, порозуміння, так, в тому числі і в питанні національно-територіальної автономії кримських татар, то, на мою думку, що наступний блок питань – це якраз один із засобів вирішення цього. Тому що діяльність центрів, взагалі присутність кримсько-татарознавства не тільки у вищій школі, у середній школі, так, це є засобом комунікації. На мою думку, що завжди якісь
чи проблеми, чи непорозуміння, чи недовіра виникає через відсутність, через брак комунікації. І ви, і, власне, пан Рефат знає, що наша спільність сьогодні, круглий стіл, він є таким невеличким заходом, так, і я пропонував такий захід більший. Літні школи, зимові школи, історичні фестивалі, які можна проводити не тільки в Києві, але і в різних, скажімо, регіонах України, так, були би тим засобом комунікації не тільки на рівні вищої школи, але, власне, і на рівні середньої школи, і вивчення історії кримських татар у середній школі. На мою думку, що нам все-таки бракує комунікації. Ми на рівні діяльності нашого центру, який, ну, який існує більше мірою віртуально, він не має штату, він не має фінансування, але ми в цих умовах робимо навіть більше, ніж, ну, можемо, так? І насправді саме ось кримсько-татарознавство у вищій школі, у середній школі, взагалі його присутність і не тільки в освітньому, але і загалом у публічному просторі, так, воно би допомогло, на мою думку, вирішити і попереднє питання. Прошу поділитися з приводу цього своїми думками, роздумами пана Рефата. Дякую дуже. Тут я не є великим фахівцем, просто деякі, можливо, свої такі нагляди можу сказати. Ну, я маю на увазі фахівцем з точки зору системності відбудови от такої історичної свідомості суспільства. Хоча, ну, це дуже така багатоаспектна робота, і це не вирішується, ну, скажімо, якимись роками. Це десятиліття потрібно, бо я зараз не хочу далеко заходити, але у нас в українському суспільстві, як на мене особисто, але це мій погляд такий суб'єктивний, і тому, якщо хтось може по-іншому, я можу помилятися. У нас є різні напрямки, де нам потрібно було би вже давно, ну, здійснювати серйозні кроки для того, щоб, ну, мати власний погляд і власне усвідомлення на власні сторінки історії, якщо хочете, як української етнічної історії, так і української як загальнонаціональної. І це не тільки до Криму, кримських татар. Ну, ви знаєте, певні проблеми висвітлювання, скажімо, з Польщею, по польською історією і з подій різних. Ну, я вже не говорю про Росію. Взагалі, мене, ну, бо я ж все-таки вчився в радянські часи, і я багато чого спираюся на практику тих часів. І думаю, що я не бачу багато з того, що змінилося зараз в сучасному українському світогляді, але я іноді задумуюся і боюся, що ми продовжуємо думати про себе через знання, отримані завдяки російській історіографії. У мене таке враження є і щодо кримсько-татарської історії, щодо української історії. Тому дуже важливо, як можна швидко знаходити різні. Ну, тут є такі метри, ну, я не знаю, Громенка немає, Сергія, але бачу Андрія Іванця. Вони більше би на ці теми, скажімо, висловлювалися більш професійно. Я зараз спущуся до наших більш актуальностей українських поглядів на кримсько-татарську історію, чи кримських татар погляди на свою і українську історію. Тут у нас, як кажуть, не пахане поле, да, не орене поле, бо я не знаю, але поки одні говорять, ну, на кшталт мене, інші роблять, і ми за це їм дуже вдячні. У 20-му році була така одна із перших ластівих,
коли видали книгу, ну, видали її, по-перше, підготували. Дивіться, які тут автори: Гульнара Бекірова, Андрій Іванець, Юлія Тищенка, Сергій Громенко і Бекір Аблаєв. Історія Криму та кримсько-татарського народу – це навчальний посібник. І якщо от подивитися його зміст, то вони взяли якраз всі ці періоди, які дуже часто викликають дискусії серед людей, які хочуть просто розмірковувати, чий Крим, хто там був перший, греки, татари, там, я не знаю, інші кримські татари, інші такі. Да, і тут отакий дуже хороший, як на мене, посібник. І треба продовжувати практику таких колективних нарисів, досліджень. Чому колективних? Бо це в якійсь мірі не тому, що немає недовіри, ні. Бо якраз оця колективність, вона допомагає уникати такої противволі своєї непомітного сповзання до якогось такого етнічного суб'єктивізму. Це можливо бути. Не обов'язково, бо це залежить від глибини і масштабу дослідника, і ви це дуже добре знаєте, бо ви самі такі дуже професіональні люди. Але таких робіт у нас ми тільки на початку. Але я би ще почав би трошки з заздалегідь, бо для того, щоб щось вибудовувати во дворі чи в домі, треба трошки прибрати хоча б для початку. От прибирання для мене це є одним із перших кроків, без яких не можна, без прибирання чи вичищення не можна будувати вже більш таке, таке серйозне обґрунтовування. І тому потрібно мати, ми говорили це декілька, намагалися говорити з Міністерством освіти в різні періоди, ще задовго до окупації. Треба мати певні такі інститут, механізми, щоб на різних рівнях надання матеріалу чи освіти, це дуже важливо. Ми зараз говоримо, дивіться, це особливо це для тих, хто полюбляє свободу слова, які говорять про демократію, я про це весь час говорю. Але тому ми в деяких моментах говоримо не про обмеження, не про цензуру, але про диференціацію надання матеріалів, виходячи з віку тих, хто отримує ці знання. І тому ми дуже критично ставимося до включення підручники, школьні підручники, матеріалів, які можуть у дітей сформувати такі негативні образи чужих, інших, кримських татар, чи поляків, чи ще інших людей. Іноді автори цих підручників посилаються, що вони використовують джерела історичні. Іноді це можуть бути твори класиків української, там, скажімо, літератури чи історії. Це може бути народний фольклор. Але це питання, як на мене, воно буде ще довго зберігати свою актуальність. Не довго, а тут треба знаходити принципи, які би одного разу були би покладені, і вони би сприяли тому, що якщо у відповідних ділянках освіти чи підготовки фахівців, якщо є потреба актуалізувати джерела твердження, де можуть бути закріплені міфи відповідні, що стали частиною народного фольклору, це не треба їх десь приховувати, але надавати їх відповідно знанням і віку тих, хто їх отримує, щоб знову був би критичний підхід. Тому, але особливо це важливо для школи. Коли на початковому рівні, коли даються такі терміни, що можуть становити певний світогляд, там басурмани, там чи загарбники, татари, чи ще щось таке інше. Але ще раз кажу, це не є питання виключно пов'язане з
Тобто нам треба, я багато говорю в цій частині, бо тут дійсно я хочу, щоб тут говорили фахівці, але щоб сумуючи, підсумовуючи те, що вже сказано, я тут за диференціацію надання матеріалів, щоб той, хто її отримує на відповідному рівні, він був готовий її сприймати таким чином, щоб це не заважало сформуванні в нього ну, такої загальнолюдської, справедливої, відчутливої до інших позицій, такої ідентичності. Це дуже важливо, як мене. Дякуємо вам і просимо кілька слів із цього боку шановного пана Ервіна Дея. Будь ласка. Я думаю, що те, що сказав раніше з приводу наративів і з приводу взагалі та про Крим і про історію, багато архівів. Архіви зараз знаходяться, більшість з них, як знаю, в Москві, в Туреччині, але є ті архіви, які ще не відпрацьовані і в Україні. Я думаю, що для істориків багато що треба робити, занурюватися і виявляти те, що до сьогодні було закрито. Дякую. Дякуємо. Ну, я, власне, на завершення цих блоків скажу, що насправді те, що пов'язує українців з кримськими татарами, навіть на рівні побутовому набагато більше, і ми насправді про це не знаємо. Я на такому звичайному прикладі, у мене є друг, товариш з років шкільних Олег. Його так само звати Олег Калаур, Калаур, так? Ур стіна Калабити, той, який б'є стіну, і він по лінії батька з міста Підгайці, і де довгий час знаходилася татарська залога, так? Спільні сім'ї, спільний побут. Тому насправді українців і кримських татар ще з давніх часів пов'язує набагато більше, але нам потрібно це власне знаходити. Щоб знаходити, нам потрібно шукати, потім досліджувати. Ось тому я певен, що в нас надалі роботи, власне, спільної роботи надзвичайно багато, і ця робота в підсумку, так, я завершуючи ці наші чотири блоки під питань, скажу на тому, що як кримські татари у лютому 22-го року біля стін Верховної Ради Автономії вийшли за Україну, так і власне українці, і це має стати наслідком, в тому числі і пропонованої мною роботи, мають вийти на площі міста, власне, за кримських татар. Шановні друзі, шановні учасники семінару, ми з вами зараз переходимо до блоку власне питань, відповідей з боку учасників семінару. Можливо, будуть які запитання або репліки з боку колег і з боку студентів. Так, я бачу Віталій Масненко, будь ласка, Черкаси, доктор наук, завкафедр історії України Черкаського національного університету. Будь ласка, пане Віталію. Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги, шановні студенти. Я бачу, ну, передовсім я хотів би подякувати організаторам, пану Олегу, за можливість взяти участь в сьогоднішньому семінарі, подякувати основним нашим спікерам, Арфату і Ельвіну. Ну, тим паче, я хотів, можливо, нагадати, частина людей знає і пам'ятає про нашу співпрацю. Для студентів, очевидно, буде це нова інформація про те, що от у нас Черкаський університет, ми традиційно працюємо над кримсько-татарською проблематикою. Щороку практично у нас відбуваються теж круглі столи. Ну, принаймні, в цьому році був 6-й круглий стіл «Крим і Україна», і Рахватага брав теж участь в нашій роботі. Ось, крім того, там ми проводимо теж заходи, пов'язані з нашими військово-морськими силами і тому подібне. І більше того, от у нас нещодавно в університеті створений спеціальний дослідний центр тюркологічних досліджень імені Ангела Кримського. Я думаю, це теж, мабуть, якийсь маленький крок в тому загальному процесі, який ми потребуємо насправді в нашій от, нинішній Україні. Причому, бачите, і в плані і науки, і в плані освіти, і в плані, власне,
формування України як держави, як цілісності певної, власне, нашої української ідентичності, ідентичності кримських татар, ну і формування ось того простору спільного нашого, в якому ми проживаємо. І відповідно до сьогоднішньої розмови я вдячний, що справді були підняті дуже цікаві актуальні питання, але зрозуміло, що ми навряд чи зможемо дати якісь вичерпні відповіді на них, бо це в більшості десь є проблеми, які потребують подальшого дослідження. Єдине, я хотів би, можливо, кілька, якщо дозволити, кілька своїх, можливо, міркувань і реплік висловити з приводу різних блоків цих питань. Ну, дивіться, перше, очевидно, що мені кинулося в очі, коли ми говоримо зараз про вивчення, дослідження, наприклад, того самого кримсько-татарського національного визвольного руху, то дуже важливо, очевидно, зостановитися на такій проблемі, як його періодизація. Бо я почув думку, до речі, мені здається, це Рефат Ага висловив про те, що от етап, який розпочався в кінці 80-х років минулого століття, він і додині продовжується. Тобто етап, коли кримські татари почали повертатися реально до Криму. Мені здається, що тут треба все-таки дещо провести межу, все-таки от нинішній елемент окупації Криму Росією започаткував якийсь новий етап. Тобто, насправді, кримсько-татарський національно визвольний рух зараз перебуває в інших умовах, ніж в умовах, власне, коли відбувся процес повернення в Крим і, власне, те, як відбувалися, розвивалися події, власне, в межах незалежної вже України. Зараз ми маємо іншу ситуацію, очевидно, тут варто виділяти якийсь новий період розвитку і самого руху, ну і, власне, в періодизації тих процесів, які ми відстежуємо, які ми хочемо десь виявити. Щодо джерел, звичайно, тут великий дуже блок питань був піднятий, і, звичайно, існують так звані традиційні джерела, але я хотів би звернути увагу присутніх на те, що зараз ми все більше стикаємося з новими явищами. Це джерела, які породжені і створені, власне, в віртуальному просторі. Це джерела Digital Burn, тобто які народжені, власне, в соціальних мережах, які народжені на різних платформах, які присутні в інтернетовій мережі. Відповідно, вони теж є достатньо серйозним і великим блоком джерел, в тому числі для дослідження кримсько-татарського руху, історії Криму і тому подібне. Тому тут дуже важливо для фахівців, які цим займаються, теж для себе виробити механізм, як працювати з цими джерелами, як фіксувати їх і, ну, відповідно, критично до них ставитися. Далі, дуже, як на мене, цікава група джерел – це є соціологія, дані соціології, тому що достатньо часто, от, власне, та сама ідентичність чи настрої людей певним чином проходять через це. І тут я звертаю увагу на таку ситуацію, що от навіть в умовах окупації, от там ті самі, так мовити, умовно кажучи, російські науковці, якщо їх можна назвати науковцями, вони, от я теж спеціально в межах нашої теми, я далі про неї теж коротенько скажу, знайомлюся з тою соціологією, вони там, наприклад, намагаються оцінювати от нинішню ідентичність кримських татар в такий спосіб, що серед кримських татар зростає елемент саме релігійної ідентичності і елемент такої регіональної ідентичності, натомість начебто падає елемент саме етнічної ідентичності і такі речі. Ну, я думаю, що ця соціологія, вона достатньо є такою спекулятивною, але, тим не менше, все-таки це важливо враховувати, коли ми хочемо отримати якусь більш повну картину того, що, про що ми досліджуємо, що для нас важливо. Далі, дивіться, дуже важливий елемент – це є усноісторичні дослідження. Ну, зокрема, я чому про них згадую, бо зараз наша кафедра і трошки найширший колектив працює над темою протидія російській політиці пам'яті в процесі деокупації тимчасово окупованих українських територій, тому числі щодо Криму. І ми тут активно зараз працюємо саме в усноісторичному плані. Ну, ми, на жаль, менше маємо можливість стикатися і говорити з людьми, які безпосередньо зараз там на фронті, але ми беремо тих людей, які є вимушено переміщені особи або біженці навіть за межами України, так, і спілкуємося, робимо усноісторичні записи щодо, як вони сприймають елементи оцієї пам'яті історичної і тої політики пам'яті, з якою вони мали справу за України, і от процес в межах самої окупації. Як це виглядає, ми намагаємося це для себе теж зрозуміти, щоб виробити потім механізм протидії цій політиці пам'яті, а сьогодні вже дуже багато звучало якраз аспектів, пов'язаних саме з політикою пам'яті. Ну і ще один аспект, я не буду забирати багато часу, це щодо освітнього простору. Дивіться, буквально нещодавно наше Міністерство освіти публікувало дуже цікавий документ, який називається «Концептуальні засади історичної освіти для середньої школи». Ну, я думаю, що в середовищі істориків було відповідне обговорення, там можна було подавати пропозиції. Зокрема, ми теж провели в себе це обговорення і подали до Міністерства
своє бачення. І на що от я особисто і колеги звертали увагу, що власне в цьому документі знову-таки відсутній елемент Криму. Власне, відсутнє те, що навіть на рівні нашої освіти історичної для школярів, тобто, щоб змінити ті ще постсовєтські чи совєтські стереотипи, які там і досі присутні. От справді, коли кримські татари подаються, як так мовити, якісь агресори, якісь там чинили напади, вводили ЄСР з України, ну, а те, що українці і кримські татари – це ті спільноти, які жили в єдиному просторі, про те, що, власне, і Хмельниччина, вона, очевидно, не відбулася в повстанні Хмельницького без участі кримських татар і так далі. Тобто це треба якраз, мабуть, на цьому наголошити. Ми прописали, що, очевидно, в цій новій концепції, концептуальній засаді, треба чітко вказати, що історія Криму і кримсько-татарського народу – це є органічна частина складової української національної історії, українського національного наративу. І, власне, щоб школярі самого часу, початку освоєння цього простору історичного, для себе це засвоювали. І кримські татари – це були не чужі, як такі, так, а це ті, які є свої. Так, тобто вони живуть, ми живемо в одному домі, власне. От, і, от, власне, ця ідея, вона мала десь активно працювати, починаючи від шкільного віку. Ну, а на рівні вищої освіти, справді, от, я знаю, от якраз пан Олег є людина, яка опікується програмою сходознавства, і відповідно там той елемент якраз пов'язаний з кримськими татарами. Це якраз от ті перспективні напрямки для наших студентів, для фахівців наших, от, чого дуже-дуже серйозно бракує українській історичній науці. І, очевидно, тут треба підтримувати саме такі речі і давати можливість справді отримати нормальну фахову підготовку з тим, щоб, ну, можна було працювати і з відповідними джерелами, які там тюркськими мовами написані і тому подібне. Тобто над цим треба якраз працювати. І ще раз дякую за можливість почути і сказати самому. Так, прошу. Дякуємо вам, пане Віталію, за такий, власне, детальний розбір власне круглого столу і тих блоків, які були винесені на обговорення. Так, пропоную домовитися, можливо, щоб спочатку запитання і репліки, а вже потім і пан Арифат, і пан Львін загалом відповіли чи на запитання, чи власне відповіді на репліки наших дискутантів. Не заперечуєте? З приводу пане Віталія, в нас тут є присутній пан Віталій Люлька, доктор філософії, він викладає на освітній програмі сходознавства історію кримськотатарського народу, цю ж дисципліну він викладає, читає і, власне, у студентів-філологів. Так? Тобто ця дисципліна в нас в освітньому процесі, принаймні на освітній програмі в істориків і філологів, тюркологів, так, вона присутня. Будь ласка, просимо, чи запитання, чи репліка пан Андрій Іванець, який є провідним науковим співробітником Інституту досліджень Голодомору геноциду. Будь ласка. Я всіх вітаю. Дякую за запрошення на круглий стіл. Хотів би по останньому блоку пару зробити своїх реплік. Ми бачимо, що за останні 9 років є в системі освіти України позитивні такі зміни, посування в бік висвітлення історії корінного в Криму і в Україні кримсько-татарського народу. Включені у навчальні програми блоки, пов'язані саме з історією кримсько-татарського народу, зокрема, з історією кримсько-татарського національного руху. І навіть ті скандали, які там був 3 чи 4 роки тому під час ЗНО, коли діти не знали деяких кримсько-татарських лідерів і некоректно висловлювались, а потім Меджліс красиво зробив, коли їх запросив і провів з ними роз'яснювальну бесіду, він показує, що в навчальному процесі ці теми є, і що є необхідність школярам знати ці теми. І це безсумнівно позитивний момент. Є деякі у нас досягнення і в плані видання літератури. Їх не так багато, як хотілося, але вони є. От про один Ріфат Ага згадав, це навчальний посібник «Історія Криму і кримсько-татарського народу».
де в популярній достатньо формі викладена історія корінного Криму народу на фоні кримської історії загалом. І хотів би ще нагадати про видання «Кримсько-татарський національний рух» в 1917-1920 роках за архівами спеціальних служб, комуністичних спецслужб. Це видання поєднує в собі і наративну частину, де висвітлюється з сучасних позицій історія кримсько-татарського національного руху в період війни, революції, тобто з 17 по 20 роки. І що дуже важливо, там в цьому виданні є частина документальна, в якій вперше представлені документи, протоколи, кілька протоколів першого курултаю кримсько-татарського народу. Я думаю, що всі, хто вивчає історію кримських татар 20-го століття, національного руху, вони мусять знати, як в тому числі в перших джерелах, як діяв перший курултай, який, власне, і заклав основи для сучасного кримсько-татарського національного руху. Я абсолютно погоджуюсь з тим, що сказав пан Віталій щодо ставлення взагалі до кримсько-татарської історії в українському суспільстві. Да, ми мусимо розуміти, що кримсько-татарський народ, корінний народ, він є актором творення сучасної української політичної нації. Відповідно, його історія, це має бути історія, зрозуміла для всієї української політичної нації. Ми мусимо її знати, оскільки це частина нашої історії спільної. Це якраз є така взаємна інтеграція, оскільки кримсько-татарський народ інтегрований в українське суспільство, то українське суспільство також мусить знати історію кримсько-татарського народу. І друга моя репліка стосується якраз проблеми, яка на нас очікує, я думаю, в найближчій перспективі. У нас є шанси звільнити Крим в не такому далекому майбутньому, скажімо прямо, да, найближчими роками. І от тут важливо якраз і наявність матеріалів для викладання, і наявність кадрів, які можуть викладати. Бо шкільні програми з історії ще до війни були не такі погані, але я в Криму просто пам'ятаю історію, коли вчитель приходив і розповідав на уроки, що Україна – це позорне слово. От, і якщо б не учні, то він би міг ще кілька років там викладати, просто це стало відомо. Ми маємо в Криму проблему із тим, що якраз вчителів суспільних дисциплін ангажували в мілітаризацію освіти в Криму, в індоктринацію дітей рашизмом. І тому важливо думати і про навчальні посібники, за якими буде викладатися, зокрема, історія Криму для кримських дітей після звільнення, і про ті кадри, які вже зараз потрібно готувати і створювати кадровий резерв вчителів, не лише керівників, це само собою освітніх закладів, а якраз вчителів суспільних дисциплін, які б могли виїхати після звільнення Криму і викладати історію так, як, власне, вона того гідна, і відповідно формувати нормальні наративи щодо кримсько-татарського народу, щодо історії Криму, щодо історії України загалом. Дякую. Дякуємо вам. Дякуємо, пане Андрію, за ваші думки, за ваш аналіз, так, нашого круглого столу, обговорюваних питань. В нас є ще репліка чи запитання пан Ярослав Пилипчук, який є доктором історичних наук, так, доцентом Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. Будь ласка, пане Ярославе. Доброго дня, шановні колеги. Власне, тут порушено важливе питання. Передусім, необхідна інституційна робота на рівні інституції і його, звісно, фінансування задовільне. Ну, того, що пан Олег власне і сказав, що центр створений, але особливих умов для його функціонування немає. Разом з тим, у наших видатних науковців, таких як вже померлі Помелян Пріцак та Вольф Беліс, були свої проекти стосовно видання корпусу джерел з історії України, зокрема, поки були живі ці
науковці вони реалізувалися. Були певні переклади певних хронік. Ми маємо зауважити, що шкільна освіта дещо відстає від досягнень актуальної науки в нас в Україні. Ну і вже деякі вже за кордоном українці є, які мають достатньо солідні праці, мають поважні наработки, напрацювання з цього приводу історії кримських татар. Зокрема, якщо не брати 20-те сторіччя, а брати дещо раніший період, є праці Владислава Грибовського стосовно ногайців в кримському ханстві, є праці Михайла Якубовича стосовно кримськотатарської філософії загалом розвитку наук, є праці окремі Олександра Галенка, загалом певні польські джерела з історії кримських татар опубліковані Вирським. Маємо зауважити, що є достатньо цікаві джерела, які є в західноєвропейських архівах, зокрема в шведських архівах. Ну і, власне, є досі не видане джерело, яке опубліковане в Швеції, але досі не перекладене на жодну слов'янську мову. Це, власне, є щоденник Лагерберга, який був, власне, шведським послом при Кримському ханстві. Досі це джерело не перекладено на слов'янські мови, і фактично це було б дуже важливою справою, якби, власне, це джерело було перекладено, того, що воно, власне, би розкрило багато аспектів важливих, пов'язаних з добою Мазепи і мазепинців, і, зокрема, того кримського хана, який сприяв мазепинцям. Це історія Південної України є інтегральною частиною історії України. І загалом, якщо тут мова ведеться про шкільні програми, то я б зробив би акцент дещо на іншому. Передусім, щоб підготувати фахівців до школ, нам би було б необхідно переглянути деякі університетські програми і включити більш широко регіональний південноукраїнський аспект. Зокрема, це пов'язано з минулим, яке стосується степових народів, починаючи від кімерійців і закінчуючи кримськими татарами. Зокрема, важливо було б використати досягнення української хазарознавчої науки, а загалом в Україні є потужна школа хазарської археології. Є також праці Влада Гулевича по початковому періоду історії Кримського ханства. Загалом напрацювання є, залишилося їх реалізувати у викладанні в університетах, а якщо піде викладання в університетах, то надалі ми можемо сподіватися на зміну парадигми у шкільній освіті. Ось, власне, мої міркування з цього. Дякуємо, пане Ярославе. Приводу. Власне, от з приводу щоденника, ми нещодавно, будь ласка, проводили кафедрою семінар з дослідницею із Швеції, пані Марина Тратнер, яка там шукає, знаходить, вивчає, публікує джерела, які знаходяться в шведських архівах і пов'язані з історією України. Тому насправді для нас проблема знайти щоденник Лагерберга, так, в Швеції насправді немає. Тому буквально сьогодні я з цим питанням звернуся до шановної пані Марини Тратнер, тому в нас є контакти у Швеції. І тут ще одна річ стосовно коротенько, будь ласка, тільки шведські коротко. Стосовно шведських архівів. Є цікава книга, видана в Німеччині.
в 1945 році. Там було про дані шведських архівів стосовно Кизилбашської держави, ну, тобто Софійської держави, османів і кримських татар. Зокрема, я в одній з своїх статей торкнувся того, що там в книжці цього дослідника Цетерштейна були описи власне кримськотатарських дипломатичних місій до Швеції. І, скажімо, у середині 17-го сторіччя матеріал деяких із цих місій були перекладені Федоруком, ну, власне, українським нашим дослідником, який займався, власне, добою 50-х, 40-х років 17-го сторіччя. Ну, власне, хотілося б, щоб у подальшому ця тема була б більш широко розкрита, ну, того, що видана книга «Скарби шведських архівів» стосовно України, ну, хотілося б, щоб вийшли і скарби стосовно Кримського ханства. Я думаю, що з приводу цього питання із пані Мариною Кратер ми будемо розмовляти, як, власне, із німецькими колегами, як зв'язки і контакти, з якими налагоджено в контексті семінару, який було присвячено, власне, Німеччині. На завершення семінару я звертаюся до пана Рефата Аги, до пана Ельвінбія. Власне, ну, ваші підсумки, ваша рефлексія на завершення цього семінару, все, що ви забажаєте, власне, з приводу тематики, з приводу реплік, які ви почули. Будь ласка, просимо, пане Рефату Ага. Дякую дуже. Ну, дійсно, ще раз хочу наприкінці подякувати вам всім організаторам, пане Олеже, вам особисто, вашим колегам по центру. Мені, по крайній мірі, я про себе говорю, мені це було дуже корисно. Тепер щодо деяких моментів. Віталій Масненко, я хочу подякувати, що ви сказали про періодизацію. Це дуже важливо і це потрібно робити. Я уникнув цього в своєму виступі. Я лише сказав, що я обмежив хронологічні рамки свого виступу для того, щоб не занурюватися в глибоку, хай і в новітню, але туди глибоко, щоб не забирати час. Тобто, з мого боку, це не була спроба періодизації, це було просто обмеження для себе хронологічного рамку виступу. Але ще раз дякую вам те, що ви вважаєте це питання періодизації історії кримсарського національного руху, ну, дуже важливою темою. Це насправді так є. І періодизація, яка буде давати і оцінки, і ставити завдання щодо вивчення кожного з цих періодів. Пане Андрій Іванець, тут я просто ще раз хочу звернути, я не зміг, дійсно, я йому дуже дякую, те, що він, ну, дуже конкретні такі доповнення сказав і багато сказав. Він не сказав про себе, він один із системних авторів, дослідників щодо певних періодів кримсько-татарської історії. За це ми йому дуже дякуємо, зокрема, що стосується періоду кримсько-татарської революції, першого хурултаю. Це для нас є дуже важливим, бо це базові такі дослідження. І пане Ярославе, я вам також дуже дякую. Є такі деякі моменти, які я теж себе записав, і особливо, ну, щодо того, що ми маємо робити зовні України. Це взагалі дуже велика тема. Я можу тут тільки порадити одне, можливо, і пан Олеже, і ваші колеги, це ви потім вже десь, вже коли почнеться інший цикл ваших таких наукових засідань, можливо, ви вже запрошували, є в Туреччині, і ми з вами десь говорили, здається, дослідники дуже помітні, відомі, зокрема Хакан Хремле, який трошки знає і українську мову, бо він був одним із учнів Омеляна Прицяка.
і я думаю, що тут могли би з ним також, ну, з ним, з турецькими вченими, визначити перші такі чергові завдання щодо досліджень і щодо систематизації і переміщення в Україну, ну, копій багатьох джерел з історії, власне, України і, зокрема, кримсько-татарського народу. Я вам ще раз дуже дякую за таку можливість бути разом з вами для мене з дуже важливих таких питань. Дуже дякую. Дякуємо вам, шановний пане Рефате, за позитивну оцінку і, власне, рекомендації. Так, ну, я скажу про те, що праці шановного історика Керемли, вони є серед рекомендованої літератури для наших студентів. Так, ну, буде нагода, будемо долучати і, власне, до семінарів і наших закордонних колег. І, можливо, кілька слів, шановний пане Ельвін Бєй. Дуже дякую всім. Наприкінці, то, що казав пане Ярослав Пілівчук, то, що казав пане Віталій, пане Андрій, я дякую, що ви робили запись, тому що це треба пропозиції ці взяти в роботу, що то, щоб це друга наша зустріч була вже заснована на цих пропозиціях, і ми рухались далі. Дуже дякую всім. Шановні друзі, дякую за те, що ви знайшли сьогодні час і можливість. Особлива подяка пану Рефату, особлива подяка пану Ельвіну. Я розумію, що у вас дуже велика зайнятість, що ви дуже багато працюєте, щоб допомогти співвітчизникам, так, які зараз, багато із них, які були вимушені залишити домівки, так, але ви все-таки знайшли час, можливість із нами зустрітися, проговорити дуже багато питань. От ми бачимо, що насправді ця наша зустріч, вона була, ну, по суті, знайомством, як я, власне, запевняв, що ви побачите нас у тілі, так, і я сподіваюся, що цей третій круглий стіл, він зараз завершується, так, але насправді він стане початком нашого наступного більшого проекту. Я всім дякую вам за участь у круглому столі, всім бажаю міцного здоров'я, подальшої праці на благо України і кримських татар, так. Бувайте здорові, бажаю всього найкращого і до наступних зустрічей. До побачення вам. Так, перемоги нам всім. Всім перемоги. Перемоги, перемоги. Перемоги, на все добре, дякую. Дуже дякую.